Прикордонник ще декілька днів тому був госпіталізований до лікарні з підвищеною температурою тіла. Тоді лікарі діагностували у нього ОРЗ, військовослужбовці одразу провели і експрес-тест на коронавірусну інфекцію, який дав негативний результат. Згодом під час перебування на лікуванні прикордоннику також провели ПЛР-тест, результати якого підтвердили наявність у нього захворювання на COVID-19. Наразі стан військовослужбовця задовільний. В підрозділі проведені заходи безпеки щодо недопущення поширення захворювання, в тому числі забезпечені міри по самоізоляції та обсервації персоналу.